Всім привіт! Ось це мій друзі мого каналу. Сьогодні хотіла знімати вам відео про зовсім другі рослинки, але хочу вам показати таку свою красотулечку. Свою азалію. Дивіться, як вона мені красиво зацвела. У мене в горшочку посаджені дві рослинки. На жаль, маю ще одну азалію, але вона тільки в бутонах зацвіте. Я вам також її покажу. Тут ще є ось дуже багато бутонів. Розкажу вам я трішки про неї, про цю, так як усі кажуть, вибагливу красуню. Вибаглива чому? Тому що не в кожного з нею виходить дружити, ну квіти красиві. Я ще маю таку лише червону, повністю червону. Ось така, такі шапочки. Ну це королева, це взагалі. Ось такі бутончики. Добре, не відволікаємося. Значить так, азалія в нас любить прохолоду, хтось ставить її близько до де тепло, то взагалі її в хаті не потрібно тримати, там, де є у вас холодно. Вона у мене стоїть на лоджії, там саме прохолодніше, ну, десь так градусів 15, більше їй не потрібно, до 15 градусів. І вона вам віддячить ось, такі, ось такою шапкою. Літом я з нею дружу як, ставлю піддон, у піддон ставлю керамзит, наливаю водичку. І так би на неї водичка випаровувалась. Ось так я з нею літом дружу. Азалія у мене така, як цикламен. Ставлю їй також холодний льод. Лід холодний. Ось туди. Ось сюди лід ставлю холодний. Горшочок літом. Це взагалі це дуже потрібно, тому що вона в нас є рослинка вибаглива, вона любить прохолоду, дуже сильно її любить. Навіть мені здається, що більше, ніж цикламен. Ну, азалія в нас, що в нас азалія? Ну, вона любить, ну, прохолоду, це я вам сказала. До 15 градусів їй більше не треба, як буде більше, вона буде скидати всі листочки. Ще один момент, коли вона відцвітає, вона випускає вам довгі побіги. І їх можна потім буде обрізати, ось тако. Ну тут нема ще довго, тому що вона не цвіла. Їх, ну наприклад, я вам покажу, ось тако їх треба обрізати, черенок ставити в корневін, обмукати і зразу садити. Причому їх потрібно садити в, ну, як ви садите їх в стаканчик обводити якоюсь чорним полотном. Вони люблять укорінятися в темноті. Люблять вони в темноті. Поливаю я їх також прохолодною, навіть дуже прохолодною водою. Ну, десь так. Ну, я вам навіть не скажу, скільки градусів, тому що я для неї водичка у мене постійно в холодильнику стоїть. Любить вона кислий ґрунт. Її треба поливати або спеціальним удобренням для азалій. Або я додаю до водички лимонну кислоту, ну, пару крапель лимону, ну, це десь приблизно буде на моїй азалії, я додаю скільки? Ну, 5-6 крапель, та там скільки буде, так стільки буде. Якщо у вас немає лимону, можете додавати оцет, він також хорошо діє. Ну, і що вам ще сказати? Любить прохолоду, сказала, черенкується, ріжете, черенкується. Якщо ви закриєте його чорною плівкою, ну, або полотном, взагалі чудово прийметься. Це в нас є прохолодна рослинка, у мене прохолодних є трішки. Ось цикламени, вони. І ще що в мене є? Ще щось треба подивитися. Я вже все не пам'ятаю. Ось так вона в мене виглядає. Червона зацвіте, я вам якихось відео там покажу, би вже на ній не зупинятися. Одні бутони не хочу показувати.
Ось така в мене красотулечка. Красиві, рожеві, з білим квіточки махрові. Дуже люблю азалії. І там мене одна підписчиця питалася за кімнатні рози. Я вам зніму це відео на середу, я вам, напевно, виложу, тому що не хочу два рази. Два відео на день викладати. Я маю, мені купила донька, подарувала на 8 березня кімнатні рози, і я вам зніму про це відео, що і як вам потрібно робити. Ну і на цьому на нашій азалії, напевно, будемо завершувати, тому що я ніби вже все сказала. Вона коли відцвітає, вона трошки може листя скинути, ви за то не переживайте. Це є такий її процес. Вона так якби йде, віддихає чуть-чуть, і через скільки? Вона випускає нові побіги, що ви можете її або черенкувати. Ну, але я б вам не радила, там один-два можете собі зрізати. Але я б вам не радила черенкувати, тому що вона на нових побігах буде цвісти. Просто шкода, квіточок ви не дочекаєтесь. Ну, і з такого ніби я вам все сказала. Ось така моя красунечка. Як будуть якісь питання, задавайте, я всім відповідаю. Не стараюся, так всім відповідаю. Покажу вам її ще. Ось так. Ось така в мене красунечка. І, напевно, будемо завершувати відео, бо одна азалія зайняла майже 7 хвилин. Всім дякую за вашу увагу, за те, що дивитесь відео, за ваші лайки, дизлайки. Всім па-па-па-па. До нових зустрічей!